Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін і підбиваємо тижневі підсумки українсько-російської війни. Це Сергій Грабський, військовий експерт. Доброго вам дня. Добрий день, пане. Цього тижня знову ж таки приємна новина по Антонівському мосту. Його вже остаточно, так би мовити, призупинили. Так, його вдало перфорували. Тобто, як конструкція він залишається, тому що ми ж розуміємо, що після звільнення ми маємо їм користуватися, нам треба ще звільняти наші території на східному березі Дніпра. Але використовувати його зараз противник не може від слова зовсім. Тобто, піхота або окремі особи, пішоходи можуть ще перейти по цьому мосту, а техніка вже не може. Тому що будь-який рух техніки буде пов'язаний з великим ризиком і він буде просто недоречним. На тому напрямку. Відремонтувати цей міст неможливо, тому що документації нема, людей, які можуть займатися цим питанням, нема. Тобто противник отримав проблему, про яку його попереджали неодноразово, коли пропонували зробити жест доброї волі. Зараз Херсон вдалося відрізати від Криму через зруйнування Херсонського моста? Ви знаєте, тут важко сказати, наскільки вдалося відрізати, тому що руйнування або пошкодження, якщо говорити про Антонівський міст, воно знизило можливості противника по забезпеченню групування своїх військ на правому березі Дніпра, але ж є ще залізничний міст, який був демонстративно обстріляний. І є ще дамба Каховська. По Каховській дамбі так само були нанесені демонстраційні показові удари, які свідчили про те, що так, ми можемо вплинути на неї, але саму дамбу, самі розумієте, з екологічних, економічних та решти причин руйнувати не можна. Тому що це небезпечно, дамба отримує Каховське водосховище. Тому нанесений був удар по населеному пункту Дар'ївка, де є міст через річку Інгулець, що, в принципі, і вирішило питання, і поставили крапку у можливості використання тих переходів на Дніпрі. Щодо залізничного мосту, ну, знаєте, в тактичній зоні оборони було б певним відчайдушним безумством використовувати залізницю для перевезення, тому що вона не призначена для дій у тактичній зоні оборони. Таким чином, можна сказати, що на сьогоднішній день противнику був наданий шанс здійснити жест доброї волі, він їм не скористався і зараз здійснюється планомірне таке натискання на ворожі позиції, ворог огризається. Він намагається контратакувати, і це було сьогодні в день. Наскільки будуть ефективними такі контрудари, контратаки, час покаже, але на сьогоднішній день ми можемо сміливо говорити про те, що оперативна ланка постачання, вона вже дуже-дуже сильно обмежена. Хоча, справедливості ради, треба замітити, що противник намагається побудувати паромну переправу. Але понтонні мости також. Понтонні мости, але треба розуміти, що ніякий понтонний міст, ніяка паромна переправа не забезпечить і 50% потреб окупаційних військ на правому березі Дніпра. На них, на ці понтонні мости, на переправу, чи потрібно хаймарси використовувати, чи можна якоюсь іншою зброєю, дешевшою? Ви знаєте, подивимося, що вони збудують, тому що ми маємо вже дуже добрий досвід використання різних систем озброєння проти переправ противника через Сіверський Донець, але ж треба розуміти, що Дніпро жодним чином не Сіверський Донець. І навіть якщо порівнювати так умовно, тобто довжина Антонівського мосту – це 1366 метрів, відповідно до Вікіпедії, ну і відповідно і паромна переправа має бути такою. Але треба розуміти, що одна справа – це статична споруда, така як міст, і зовсім інша справа – це понтонна переправа, якщо вона буде зведена. Це динамічна споруда, підкреслюю, динамічна споруда, тому що її треба утримувати. Балансувати, тобто там постійно мають стояти катери, і які слідкують за переправою. І ви ж розумієте, що знищення одного сегменту цієї переправи фактично призводить до руйнації всього комплексу. І тому я так підозрюю, що наші хлопці з цікавістю спостерігають, коли на ту переправу, якщо вона буде збудована, а дай Боже, щоб вони її збудували, і зайшло більше техніки, щоб все це покінчити одним ударом. Щодо Херсонського напрямку, чи видно зараз рух наших військ? Ні.
Ні, поки що не видно. Розумієте, в чому справа? Закони війни, вони стосуються як нас, так і противника. І якщо ми говоримо про наступальні дії, активні наступальні дії, вони мають відповідати певним аксіомам. Тобто перевага у кількості, перевага у техніці, перевага у запасах і в маневреності. На сьогоднішній день нам вдалося досягти певного балансу у особовому складі. На жаль, укомплектованість наших підрозділів, наших військових частин ще далека від ідеалу. Я не буду називати точні цифри, але скажу, що так, досить далека від ідеалу, від того, щоб заявляти про ось завтра почнеться контрнаступ, і ми можемо в цьому не сумніватися. Я ніколи не дозволю собі там називати якісь показники, коли це станеться, через тиждень, через два, три, через шість. Тому що це справа вже не політична, а це справа пов'язана з життям наших військовослужбовців. І на відміну від росіян, ми не маємо жодного права кидати їх у якості гарматного м'яса на підготовлену оборону противника, не знищивши цю оборону заздалегідь. Щодо Донецького напрямку, Юрій Батусов, журналіст військовий, так, він заявив про те, що слід очікувати невдовзі нового витка, так, агресивного. Попрошу синхрон вивести. Війська зараз, щоб вони там не показували і не демонстрували, це Донбас. І Путін зробить все для того, щоб завдати поразки нашій армії саме на Донбасі, захопити Донбас, і 100% там буде посилення інтенсивності бойових дій. Чи слід цього очікувати, і чи є ці такі знаки, що буде? Так, абсолютно. Абсолютно. І ми бачимо відчайдушні намагання противника продвинутися. Йому це частково вдається. Ми говоримо про те, що наші війська відступили від Вуглегірської ГЕС. Наш ЕТС від Новолуганського, тобто це на південний схід від Бахмута. Ми бачимо тиск, який здійснюють російські війська у напрямку на Бахмут і Сіверськ на сьогоднішній день. Тобто ми розуміємо, що основні зусилля противника будуть зосереджені на тому трикутнику Слов'янськ, Сіверськ, Бахмут, власне. Але вони не можуть собі дозволити таку розкіш атакувати ці три пункти одночасно. Тому зараз вони перейшли до методів так званих послідовних кроків, тобто зараз вони здійснюють тиск на Сіверськ, зараз вони здійснюють тиск на Бахмут. Для них це виключно важливо – захопити Сіверськ. І вони будуть докладати максимальних зусиль для того, щоб цього досягти, тому що із захопленням Сіверська вони отримують досить потужну систему комунікації, в тому числі залізничних, які дозволять їм здійснювати маневр технікою вздовж лінії фронту, починаючи від Куп'янська і аж до Донецька. І це надзвичайно важливо для них. Так само постає проблема Бахмута, тому що якщо подивитися на, як це не дивно, на географічну карту і на економічну карту, можна побачити, що Слов'янськ і Краматорськ, вони є локаціями дуже плотної міської забудови, дуже щільної міської забудови. На відміну від Бахмута, де рівень забудови не такий щільний. Тому противник, усвідомлюючи, що саме на цих напрямках він може здійснити певні прориви і давить на ті напрямки для того, щоб прорватися саме там. Але за свідченнями, власне, і російських військових експертів, просування за останній тиждень склало від 3 до 5 кілометрів. При тому, що на Донбаському напрямку зосереджено до сих пір практично половина всього групування російських військ, які діє на українському фронті на сьогоднішній день. Тому є таке в мене сподівання, що ми методом такої в'язкої або маневреної оборони будемо утримувати противника на Донбасі, не даючи йому можливість здійснювати маневри на інші напрямки, задля того, щоб створити передумови для наступу на південному, наприклад, напрямку, або на напрямку, яке визначить військове керівництво. Генерал США Ходжерс заявив, що ініціатива переходить в наш бік, і до кінця цього року ми матимемо таку карту, яка була до 24 лютого. Ви знаєте, таку точно може і не будемо мати, вона буде відрізнятися, але у загальному наближенні так.
І для цього існують ці передумови. Ми з вами вже проговорили про Херсонщину, і тут просто проглядається така операція у кілька етапів. Тобто звільнення правого берега, вихід на берегові позиції, укріплення на берегових позиціях, переміщення вогню систем залпового вогню та артилерії в глибину бойових порядків противника, взяття під вогневий контроль Криму, виходу кримських перешийків, що дозволить нам розглядати вже в більш такій детальній перспективі можливості проведення операції у Північній Таврії, тобто на відрізку від Васильівки до Великої Новосілки, з основним зосередженням зусиль в районі Оріхова-Гуляйполе по напрямку на Мелітополь, якщо це вдасться з виходом на узбережжя вже Азовського моря. І таким чином, по факту, ми майже виходимо на ті ж самі кордони, з яких ця війна починалася. Ну, можливі там якісь суви в районі Харківської області. А так, за фактом, то, що сказав генерал, є абсолютно не то, що очевидним, а можливим за умов відповідності показникам операції. Минулого тижня відбувся «Рамштайн-4», так? А цього тижня також є хороші новини про постачання західними партнерами нам зброї. Це «Байрактар», це танки з Польщі, це... Так, «Гепарди-3» нам передали, уже з 15 німців. І в США заговорили про можливість надання нам атаками, атакамсів, так? Що це за зброя? Чим вона інша від «Хаймерсів»? А якщо ми говоримо про «Атакамс», це ракети, які вже відносяться до класу оперативно-тактичних ракет. Тобто це ракети, які наносять удари на відстань до 300 кілометрів. Хочу зауважити, саме ці ракети до 300 кілометрів, тому що за міжнародними нормами і правилами заборонено продавати або передавати іншій державі зброю, яка може нести бойовий заряд на відстань більше 300 кілометрів. Тому це треба зрозуміти, і це не наші забаганки або хотєлки, як то кажуть, наших західних союзників, це міжнародне право, яке треба поважати на сьогоднішній день, поки воно не змінене, відповідно. Тобто такі ракети дозволять вже наносити більш концентровані удари в глибину бойових порядків противника. Ну і якщо ми передбачаємо вихід на узбережжя Азовського моря, за наявності таких ракет, ми зможемо говорити, що під вогневим контролем буде знаходитися практично весь Кримський півострів. Для нас це виключно важливо, навіть з огляду на те, що ми мали з вами сьогодні вранці по Україні, коли хвилі ракет летіли з усіх боків. Тобто, якщо ми беремо під вогневий контроль Крим, ми унеможливлюємо у значній мірі використання саме крилатих ракет, які базуються і зберігаються в Криму, наносячи удари по Балаклаві, по Інкерману, по Домузлаву, по Старому Криму та іншим місцям потенційного розміщення таких ракет. Плюс треба розуміти, що противник змушений буде тоді діяти у своїй звичній для Російської імперії, Радянського Союзу і тепер вже Російської Федерації манері, а саме виводити кораблі у порти Північного Кавказу. Але тут є певна халепа, тому що потужностей портів Північного Кавказу не вистачає для того, щоб розмістити всі кораблі російські, які базуються в тому числі в Криму. Таким чином противник має щось придумати собі або, знов-таки, в традиціях Російської імперії потопити флот, як завжди це було, у Севастополі. Для нас це надзвичайно важливо, тому що тоді зменшується кількість потенційних носіїв крилатих ракет, що знов-таки буде говорити про те, що противник не зможе наносити терористичні удари по містам та селам України. І що найважливіше, фізична відсутність кораблів Російської Федерації практично убезпечує гуманітарний або економічний коридор з чорноморських портів України до інших світових портів. Я хочу лише уточнити, «Хаймарси» ж також до 300 кілометрів можуть бути, хіба? «Хаймарси» ні. «Хаймарс» – це пускова установка. Установка, так. Це, скажімо, це ложка, в яку можна покласти щось специфічне, і потім ці ложки пульнути, вибачте за жаргон. Тобто зараз ми пуляємо на 70-80 кілометрів. Можливо, будуть ракети більш доступні до 140 кілометрів. То, що ми кажемо оперативно-тактичні, це вже до 300 кілометрів. Хочу зауважити, що разом з «Хаймерсами» ми отримуємо майже однотипну установку М270, тільки вона на гусичному ходу. І виникає подив, навіщо нам така ж сама установка на гусичному ходу, і тому що вона ж не така швидка. Ну, але прохідна.
вона прохідна, але тут є два певних нюанси, на які треба звернути увагу. Перше, М270, тобто ця установка, вона за зброєю фактично ідентична Хаймарсу, тільки вона має замість 6 пускових установок 12. Тобто одна машина дозволяє зробити вдвічі більше пострілів. І, що найважливіше, один з типів зброї, який може бути застосований з цієї установки, з М270, це ракети, які спроможні летіти на відстань до 500 кілометрів. Я розумію, я вже зауважував спеціально, що такі ракети можуть нам поки що не передаватися, але ж давайте згадаємо, що 4 місяці тому ніхто і не міг собі уявити, що ми отримаємо системи залпового вогню. Хто знає, як ситуація буде розвиватися. Тепер щодо Німеччини. Ми отримали 3 гепарди С-15, але також є декларація про те, що ми отримуємо 100 панцергаубіце 2000. Що це за зброя і чому вона нам важлива? Це самохідні артилерійські установки калібру 150 мм. Розумієте, назвати їх абсолютно новою зброєю – це неможливо. Це фактично така певна модифікація добре відомої американської гаубиці М109, яка модернізована відповідно до німецьких, а у більш широкому розумінні натівських стандартів. Вона має прив'язку до систем управління, наведення, розвідки стандартів НАТО. Вона може використовувати весь спектр снарядів калібру 155 мм, включаючи активно-реактивний снаряд «Ескалібур», який дозволяє вести вогонь на відстань до 60 км. Таким чином, маючи більш-менш захищену систему, яка може здійснювати напівавтоматичний вогонь, або дуже швидкий вогонь, якщо можна так сказати, і відходити, не наражаючи себе на небезпеку, і наносити удар на більшу глибину, залишаючись недосяжною до засобів ураження противника, це досить потужна зброя, такої, якої Росія у такій кількості просто фізично не має. А які аналоги має Росія? Ми можемо говорити про самохідні гаубиці калібру 152 мм, але треба розуміти, що ці модернізовані гаубиці, вони оснащені, я маю на увазі панцергаубиці або щось подібне до цього, вони оснащені більш потужними і більш продвинутими, якщо можна так висловитися, системами наведення, управління, коригування стрільби. Вони призначені для координації своїх дій з засобами повітряної розвідки, з контрбатарейними радарами. Тобто це по факту зброя 60-х років, яка глибоко модернізована для потреб сучасної армії. І вона була відпрацьована в тому числі з потребами і дотриманням вимог, які постали перед блоком НАТО під час війни у Афганістані. Питання в тому, що ці панцергаубіци тільки будуть робити. Їх ще немає, невідомо, коли ми їх отримаємо. Правильно? Абсолютно правильно. Ви знаєте, я тут змушений в черговий раз виступити захисником західного світу, тому що давайте будемо відверті. Починаючи з 92-го року, жодна країна західного світу навіть не думала, що війна знову повернеться в Європу в таких масштабах, яких вона була. Називати війною кривавий конфлікт в Югославії було такого ж самого масштабу, як конвенційна війна, буде трошки неправильно, тому що там все ж таки всі сторони конфлікту знаходилися під конкретними санкціями. Це був, в принципі, конфлікт внутрішній в Югославії. Це була громадянська війна, яка призвела до централізації, до розвалу країни за національними ознаками. І тому це не несло і не мало риси такої конвенційної війни з широким застосуванням всіх доступних видів озброєння, за виключенням ядерного. В цій війні в Югославії ніколи не використовувалася така кількість крилатих ракет. Тобто я ще раз наголошую, таку війну, яку ми маємо зараз, ми з вами в Україні, цивілізоване суспільство Європи не мало, починаючи з кінця Другої світової війни. І до неї не готувався ніхто. Підкреслюю, ніхто, включаючи Російську Федерацію. Тому просто наявних систем озброєння недостатньо для того, щоб говорити про те, що нам можуть там відсипати там повною мірою це озброєння вже і зараз. Найпростіший приклад. Німеччина погодилася передати нам 3 системи залпового вогню, що викликає в деяких наших
співгромадян певний такий подив, типу, чому тільки 3, чому не 103, там, а так само. Але якщо ми подивимося на реальний стан справ, ми побачимо, що німецька армія на своєму озброєнні має всього 38 таких одиниць. Тобто, якщо для нас 3 одиниці дуже мало, то по суті, 7% вони вже віддали. Вони віддають 7%, а є межа, за яку не можна переступати. І будь-який громадянин тої самої Німеччини, так само, як і будь-який громадянин України, задав би таке питання. Шановні політики, що ви робите? Ви послаблюєте нашу обороноздатність? Тобто нам передають озброєння, це що, те, що можна передати. І ми бачимо таке дуже позитивне рішення для нас, що стосується взаємовідносин таких досить специфічних у своїх взаємовідносинах країн, як Чехія і Словаччини. В них же теж був такий розвод демократичний. Вони розсталися, переставши створювати єдину, мати єдину державу. І то чехи зараз зробили жест доброї волі, погодившися здійснювати патрулювання повітряного простору Словаччини, що передбачає передачу нам додаткових одиниць МіГ-29. Угу. Ще одна подія, яка знакова, яка стала цього тижня, це 40 тисяч добрих росіян. Наскільки ці цифри релевантні? Ви знаєте, досить релевантні. Я б сказав так, що на сьогоднішній день ми можемо покластися в тому числі на дані, які публікують наші західні союзники, тобто ті ж самі американці, які кажуть, що загалом можна говорити, що в Росії Росія втратила у цій війні приблизно 75 тисяч вбитих і поранених. Ми говоримо про 40 тисяч вбитих, а автоматично додаючи в 3 рази більше поранених. Тобто ще приблизно порядка 100 тисяч, загалом 140. Чому цифри так різняться, але хай це не викликає подив? Тому що, знаєте, Росія дуже вправно ховає свої втрати. І я передбачаю, що російські втрати, які озвучуються американцями, не включають в себе так звані втрати добровольців, втрати мобіків, як вони називають, і втрати приватних військових компаній. Плюс, ви розумієте, коли Росія озвучує втрати, якщо для нормальної цивілізованої країни, ну якщо говорити англійською мовою, хто з цим стикався, знає ці абревіатури TIA, WIA або MIA, тобто вбитий в дії, kill in action, wounded in action and missing in action. Uh-huh. Тобто ми говоримо, Росія подає вбитих і поранених, а ті, що пропали безвісті, це так само втрати. А полонені – це так само втрати. За нашими даними, ми маємо зараз приблизно десь біля 1000 полонених на нашій стороні. Ніхто не знає, скільки дезертирів, ніхто не знає, скільки дійсно пропало безвісті, тобто загинуло або розчинилося на просторах України у природній або неприродній спосіб. Тому таким чином можна говорити, що в принципі з певним коефіцієнтом ці цифри, які озвучуються нашим генштабом, не дуже далекі від реальності. Дезертирство в Росії – це річ звична? Абсолютно звична. Ви знаєте, я свого часу, я цікавлюся історією, і для мене була дивина, коли я прочитав, що під час Першої світової війни, наприклад, на кінець, якщо я не помиляюся, 15-го року, кількість військовополонених у таборах німецьких, французів і британців була 155 тисяч, росіян – 2,5 мільйони. А дезертирів було приблизно така ж кількість. Тобто це традиція, можна сказати, це історія російської війни. І фактично навіть і, знов-таки революція 1917 року почалася з того, що війська просто мобілізовані, відмовилися йти в бій. І фактично це була революція дезертирів. Також посилаючись на Юрія Бутусова, є інформація про те, що вже знаходили, вже вибивали на полі бою в нас тут, так, моряків з Північного моря, людей, які мали би служити під Курилами. Що це означає? Чи це просто вони вже кидають просто всіх і вже не мають ким воювати? Ви знаєте, і так, і ні. І так, і ні. І я б не дуже, знаєте, радів з цього всього, що вони там збирають все, що є. Так, у відчі, ну не то, що відчі, а виходячи з імпровізації, а я наголошую ще раз, Росія не готувалася до такої війни. Вона не має ресурсів для ведення такої війни досить тривалий час, навіть такі 5 місяців.
Тому вони зараз задіють всі можливі ресурси. І тут треба ще зважити на таку річ. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про загальну чисельність військовослужбовців російської армії, Збройних сил Російської Федерації, які задіяні у війні з Україною, це приблизно 300 тисяч. Армія Російської Федерації – 1 350 000. Так, сюди входять військово-космічні сили, сюди входять військово-морські сили або військово-морський флот, ракетні війська стратегічного призначення та інші військові формування, як, наприклад, залізничні війська. І так, вони мають небагато ресурсів для того, щоб забезпечити таку постійно діючу угрупування військ. Але треба розуміти, що коли ми зустрічаємо на полі бою такі підрозділи, є ще один аспект, і цей аспект називається ротація кадрів. Цей аспект називається бойова підготовка. Тобто вони обкатують свої бойові підрозділи, які діють на інших операційних напрямках, через війну в Україні. Це було досить розповсюджено під час попередньої фази нашої україно-російської війни, коли у відрядження на Донбас направлялися так само офіцери і військовослужбовці з інших напрямків для того, щоб здобути бойовий досвід. Тому я б тут, знаєте, був дуже обережний в тому, що, наприклад, все в них закінчиться, війська, і завтра ми їх переможемо. Підкреслюю ще раз, Росія ще не настільки сильна, як вона хоче здаватися, але вона не настільки слаба, як нам би хотілося. Просто яка логіка, коли моряк стає піхотинцем на Донбасі? Ну, може не моряк, може морський піхотинець. Вони мають військово-морські звання, при тому вони по факту є морськими піхотинцями. І з самого початку ми так само сміялися, коли в грудні місяці 2021 року ми отримали інформацію, що підрозділ морської піхоти Тихоокеанського флоту був розміщений на полігонах в Білорусі. Це виглядало так само кумедно, тому вони будуть вчитися плавати в болотах, чи для чого це потрібно було, тому що морська піхота виконує інше завдання. Ну, на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо, тобто тут два аспекти, на які я ще раз наголошую. Це ротація, бойова підготовка і навчання особового складу для того, щоб в нормальних країнах вони б вчили далі резерви, ресурси. Росія просто зараз затикає діри, але вона ще має ресурс для затикання таких дір, передаючи в тому числі бойовий досвід тим підрозділам, які зараз заходять на нашу територію. Коли буде збільшуватись оце число добрих росіян з 40, там 50, 60, 70, і перекидання всіх резервів сюди, чи ми можемо очікувати, що, умовно кажучи, Японія зайде в Курили, чи Молдова в Придністров'я? Ні, жодним чином ні. Треба розуміти, що ми, як і інші країни, є частиною все ж таки цивілізованого світу, і ми дуже поважаємо права і кордони інших держав. І Молдова, попри те, що вона говорила про те, що вона не визнає окупацію Придністров'я, Молдова не буде заходити, якщо не буде якогось додаткового спільного рішення, прийнятого на міжнародному рівні і погодженого за всіма зацікавленими сторонами, тому що треба розуміти, що в такому випадку Молдова буде розглядатися як агресор. Якщо вона прийме одноосібне рішення завести війська на територію Придністров'я. Я їм від душі це бажаю, щоб вони відновили статус своєї країни. Я маю переконання, що вони так і зроблять, але для цього мають бути виконані певні юридичні процедури. Така ж приблизно ситуація і з Курилами, і з Південним Сахаліном, а як, власне, і з Далеким Сходом, і Забайкаллям, яке на китайських мапах завжди малювалося в кольори, національні кольори Китаю. Але для цього мають бути створені передумови для того, щоб не розпалити ще більше зону і не збільшити зону конфлікту. Ви любите історію? Мені просто іноді така аналогія приходить. От США одразу не вступали в війни ні в Першу світову, ні в Другу світову. Чи може бути таке, що за якийсь час військові американські будуть допомагати Україні в Україні? Я маю дуже великий скепсис щодо цього, тому що на сьогоднішній день немає підстав про це думати. І ви знаєте, мій цей скепсис базується перш за все на больовому синдромі Сполучених Штатів, які отримали його внаслідок 20-річної війни. Давайте не забувати, що Сполучені Штати воювали 20 років, і їхнє суспільство глибоко інфіковано або уражено саме наслідками цієї війни.
625 тисяч ветеранів в Сполучених Штатах, потерпають від посттравматичного синдрому. Це зараз так? Це зараз. Сполучені Штати на сьогоднішній день мають окреме міністерство ветеранів з багатомільярдним бюджетом. Тобто вони це витрачають на цих хлопців і дівчат, які постраждали або перейшли через цю війну. Американське суспільство не буде готове. Це перше. Друге, якщо ми розглядаємо віртуальні умови якоїсь миротворчої або іншої місії по встановленню миру на територіях, навіть не пов'язаних з Україною, а для створення, наприклад, якоїсь зони безпеки, є ще один нюанс. Американські збройні сили ніколи не використовувалися у миротворчих місіях ООН або інших миротворчих місіях, тому що їм заборонено передавати свої підрозділи під командування якихось інших міжнародних структур. Ну і третє, це абсолютно недоцільно на сьогоднішній день. Тобто Америка як лідер НАТО, вона строго слідує статті 5 хартії НАТО, в якій сказано, що напад на одну з країн, учасниць Альянсу, розглядається як напад на всі інші країни і потребуватиме повного залучення всіх сил та засобів. В будь-якому випадку, слідуючи букві цієї хартії, немає на сьогоднішній день жодних підстав вважати, що Америка може бути долучена до участі в таких операціях на боці Збройних сил України. Реджеп Таїп Ердоган буде їхати в Росію, так? І вже заявили про те, що Путін хоче, аби на території Росії виготовляли байрактари. Чи це реально? Ні, це нереально. Тому що байрактар, ви розумієте, не існує на сьогоднішній день якоїсь одиниці озброєння сучасної, яка включає в себе абсолютно всі запчастини або складові з однієї країни. Такого просто не може бути в природі, тому що навіть ті ж самі чіпи для систем управління зв'язку тих байрактарів явно не виробляє Туреччина. Таким чином, вони можуть обговорити це питання. Я так думаю, що це був спеціальний вкид, але реалія така, що, знаючи знов-таки турків, вони можуть почати будувати, можуть залучити кошти, але що з цього вийде? Чи вийде з цього байрактар або якась підранена качечка? Це вже інша справа. Але тут треба розуміти, що Туреччина слідує своїм національним або політичним інтересам, тому якщо це буде вигідно, вона може розглядати таке питання, довго обговорювати і так далі, і тому подібне. Але байрактар навряд чи вони зроблять. Я би сказав навіть більше, я не здивуюся, якщо б вони навіть почали будувати байрактар, тому що при всій повазі до цієї видатної зброї, вона вже є зброєю минулого. А чому? Тому що, по-перше, знаєте, завжди у війні є філософія викликає відповіді. Тобто, коли створюється зброя, створюється захист від цієї зброї. І використовуючи досвід вже Карабахської війни, використовуючи досвід Сирійської війни, використовуючи досвід Лівійської війни, росіяни, і це об'єктивна реальність, вже більш-менш навчилися воювати з цією зброєю. Плюс Байрактар, він дуже добре себе зарекомендував саме в такій немасовій війні, коли одна пташечка літає, ловить якусь ціль і знищує її. Не можна запустити стаю байрактарів для того, щоб вона знищила танкову колону. І саме тому статистика вогневого ураження свідчить, що 80% завдань вогневого ураження забезпечує артилерія, а не байрактари. І третє питання. Вантажопідємність або бойове навантаження байрактара вже не відповідає потребам сьогоднішнім. Його ще можна розглядати як такий досить потужний засіб розвідки, його ще можна розглядати як навіть потужний засіб доставки чого-небудь, невеликих якихось партій, але, скажімо, затратність відносно до ефективності байрактара вже починає переважати і подальшому. Попри те, що вони будуть ще використовуватися, ще в якихось війнах він абсолютно доцільний, в нашій війні ми потребуватимемо вже чогось більш нового, що власник турків вже розробляють. Ми говоримо про більш потужні безпілотники, бойові безпілотники Акінджі
і безпілотники «Кизил-ЛМЕ» або «Червоне яблучко». Я з нетерпінням чекаю, коли українські двигуни будуть масово встановлюватися на цих безпілотниках, і ми будемо співвласниками, ми, тобто держава Україна, буде співвласником цього підприємства. Це буде наступний крок. На початку війни ми бачили багато цих відео з байрактарів, влучань, так? Чому їх перестали показувати? Ну, тому що те, про що я казав. Тобто противник вчиться, противник застосовує засоби радіоелектронної боротьби, противник застосовує засоби зенітної артилерії або інших зенітних засобів для того, щоб знищувати їх. Ми так само обережно використовуємо ці байрактари. Тобто те, про що я казав, що вони дуже добре зарекомендували себе у специфічних бойових діях. Але коли йдеться про масове застосування техніки у таких обсягах і кількостях, ну, вони просто не встигають працювати. Вони просто не встигають. Ну, не, знаєте, от я завжди застерігаю, коли говорю, що, шановні друзі, давайте не створювати культа з якогось окремого виду зброї. Тобто в нас була вже і свята Джевеліна, і Байрактар був, тепер всі кажуть про Хаймарси. Ця зброя, вона є утилітарна, і вона призначається для виконання певних завдань. І не можна казати, що от ми отримаємо 200 хаймарсів, і завтра війна закінчиться. Вона не закінчиться. Війна буде продовжуватися, тому що динаміка і філософія війни, вона покладається саме в цих речах. Виклик і відповідь. Тому на цю зброю буде створюватися контрзброя, яку треба буде знищувати і так далі, тому подібне. Зараз, наприклад, перед Російською Федерацією постала кричуща проблема, і ми маємо цим скористатися вже зараз. Російська Федерація виявилася абсолютно безпомічною проти ударів концентрованих систем залпового вогню. Вони не мають, не тільки вони, світ не має достатньо ефективного комплексу захисту, який би гарантував захист і знищення більшості цілей повітряних, якими є ракети, які випускаються з систем залпового вогню сучасних. Цього тижня був такий скандал шпигунський майже, що спецслужби хотіли завербувати російських льотчиків разом з літаками. Що би це дало? Ну, ви знаєте, це б показало, перш за все, це мало б психологічний ефект. Тому що, ну, скільки б ми літаків вкрали? Ну, два, ну, три, ну, п'ять. Вони б сильно не вплинули на ситуацію, коли йдеться про використання повітряних угрупувань в десятки літаків. Але це б, знаєте, це було б таким додатковою такою тріщинкою у стіні бойової міці російської армії, коли показали, що техніку можна красти, за це можна получати гроші і ставати, ну, легітимним представником демократичного суспільства. Звісно, що це по великому рахунку зрада, але тут більш такий, знаєте, психологічний ефект, коли хочеш заробити на машину. Нащо тобі гинути? Ти можеш продати техніку, отримати гроші і жити як вільна людина в тій самій там Чорногорії, там Італії, де завгодно. Вихід? Чому ні? Я не знаю, хто їм скористається. Ну, це як один з варіантів. Ну, але з огляду на те, як топорно була організована ця от вистава, можна сказати, що це, скоріш за все, була погано зрежисована постановка ФСБ. Тобто не було цієї насправді. Ну, операції. Воно недоцільно. Розумієте, знов таки, ну, на що витрачати гроші, задля чого? Щоб витягнути 2-3 літаки? Наш. Зараз, до речі, наші військовослужбовці шукають того героя з російської армії, який над Херсонщиною збив вертоліт. І ми, як відповідальна цивілізована держава, готові виплатити суму за збитий вертоліт цій людині. І зараз мої друзі там ледь не з гучномовцями повідомляють, що, шановний друже, прийди, забери гроші, ми ж винні. А якою війна буде найближчим часом? Ви знаєте, це дуже важко передбачити. Чому? Тому що перед нами стоїть одна задача – звільнення наших територій. Але ця задача потребує цілого комплексу заходів. І до цього комплексу заходів відносяться військово-навчальні резерви, забезпечення до визначених потреб і штатної чисельності озброєння військової техніки, зосередження на певних напрямках переважаючої кількості військ для нанесення ударів по звільненню цієї території,
і утримання позицій на тих напрямках, на яких ми поки що не плануємо або не маємо сили проводити наступи. Таким чином, що я можу передбачити на найближчий тиждень-два, це ситуація, за якою ми будемо стримувати противника або здійснювати такі тактичні переміщення, тому що цю задачу від нас ніхто не знімав, витіснити противника за межі України на Харківському напрямку. Ми будемо постійно турбувати противника на Ізюмському напрямку задля того, щоб знизити тиск на Слов'янськ. Ми будемо відчайдушно боронити Сіверськ і Бахмут. Ми будемо утримувати позиції від Авдіївки до Мар'їнки і тримати позиції від Великої Новосілки до Васильівки на цьому етапі. Що буде на Херсонському напрямку, час покаже, і це буде залежати від того, як ефективно ми будемо продовжувати наносити удари по об'єктах в оперативній глибині противника. Тобто сьогодні знов повторилася Чорнобаївка, це вже традиційно. Ми продовжуємо наносити удари, ми продовжуємо тиснути. Противник відчайдушно намагається нас відтіснити з Інгулецького плацдарму. Це йому не вдається. Ну і за умови, якщо ситуація буде розвиватися так, ми будемо спостерігати певні рухи витискування, спрямовані на витискування противника з Херсонщини. Ну а далі, знаєте, тут може просто статися принцип доміно, і тут я не хочу давати жодних прогнозів, тому що це може статися і найближчим часом, може статися через певний період часу, коли за певних умов противник просто зрозуміє, що вони або загинуть всі разом із штабом 49-ї армії, яка керує бойовими діями на правому берегу Дніпра, або вони, знаєте, краще бути живим трусом, аніж мертвим героєм, і вони приймуть таке рішення і, покинувши техніку, встигнуть відійти, послідувавши прикладу свого політичного керівництва, тому що партія «Велика Росія» вже покинула окупований Херсон, повідомляючи своїх прихильників в тому, що на сьогоднішній день вони не можуть виконувати гуманітарні задачі. Тобто, чому б не послідувати прикладу своїх політичних союзників або політичного керівництва і не здійснити такі самі кроки. Але погодьтесь, це знак, що єдина Росія втікає з Херсону, це вже про щось те й свідчить. Абсолютно. І не тільки. Ми бачили вже свідчення того, що і техніка противника, вона висувається в сторону Криму. Тобто і по Мелітополю рух певний є. Тому, знаєте, знов-таки не хочу давати певні надії, тому що ми маємо справу з досить непередбачуваним противником. Але те, що нас чекають цікаві події, немає жодного сумніву. Сергій Грабський, військовий експерт, дякую вам. Дивіться «Львів Медіа», коментуйте. Спокійних нам вихідних. Побачимось.